Сьогодні вранці у Металургійному районі на перехресті вулиць Степана Тільги та Мистецької не розминулися дві іномарки – «Опель» і «Чері». За даними прес-служби Криворізького відділу поліції, в аварії зазнали травм двоє людей – водій «Чері» і пасажирка. За попередньою інформацією, в результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали двоє осіб, які безпосередньо знаходилися в автомобілі «Чері» – це водій та пасажирка. Також, за попередньою інформацією, водій від госпіталізації відмовився, а пасажирку було госпіталізовано до однієї з міських лікарень. Наразі на місці події працюють слідчі, встановлюються усі обставини справи.